Шосткинець Владислав Березний – бджоляр. Чоловік тримає пасіку і добре знає про екологічні проблеми громади. Одна з них – захаращеність місцевих околиць сміття. В сільських районах, понятно, органічний мусор вибрасується, утилізується на огороди, а пластик і стекло вибрасуються в рівчаків, в лісопосадки, загрізняють екологію. І тому це наша задача була, просто якимось образом це все здвинути з місця. Нужно це все утилізувати. Відтак, разом з однодумцями розробив проєкт із роздільного збору відходів. Автори підтримали його на конкурс громадських ініціатив, де ініціатива отримала підтримку, а згодом матиме кошти для реалізації. У нас буде реалізовуватись по 4 населеним старостинським округам. Це Собицький, Клишківський, Миронівський і Ковтунівський старостинські округи. Там планується у нас 28 контейнерів для збору роздільного побутового сміття. Схожий проєкт буде реалізовуватись в місті Шостка. Тут планується встановити 8 спеціальних майданчиків. По місту планується встановлення тройних контейнерів. Це буде для збору окремо пластик, скло і папір. По населеним там старостинським там планується скло і пластик окремо збирати. Шосткинська громада вже має досвід сортування сміття. 3 роки тому в селі Миронівка за ініціативи місцевого приватного підприємця був облаштований аналогічний пункт збору відходів. Прийшла ідея сама по собі. Потому что контейнера очень быстро наполнялись мусором, вывозить их было довольно-таки дороговато, поэтому решили трошки его делить на сортировать, и поэтому уменьшился вывоз мусора на свалки гораздо, процентов на 30 точно. Спочатку люди були малоактивні, відмовлялися розділяти відходи, говорить Олег Білобородов. Довелось навіть відмовитися від контейнерів, натомість побудувати спеціальну конструкцію. Сначала были контейнера у нас здесь стояли по отдельности, но люди бросали туда весь мусор подряд, и поэтому мы отказались первый год от этого и полгода не занимались этим. Потом придумали вот такую систему, более точную, чтобы лишнего мусора туда не бросали. Зараз місцеві звикли, тож намагаються сортувати. Однак об'єми сміття невеликі, говорить підприємець. Тож коштів від здачі відходів на переробку вистачає лише на послуги прибиральниці. Автори конкурсних проєктів переконані, що громаді вдасться збільшити об'єми відсортованого сміття і в подальшому витратити отримані від переробки кошти на розвиток територій. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для ТВ.